Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні будемо говорити про нові направлення у медицині. І запросили до нашої студії справді видатного лікаря Олександра Родинського, керівника обласного вакцинаційного центру, директора медичного центру, доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри фізіології Дніпровського державного медичного університету. Отож, раді бачити вас, пане Олександре, сьогодні в нашій студії. І з приводу нових методів лікування і взагалі того, що відбувається зараз на теренах сучасної медицини, хотіли би дізнатися більше детально. І ви, як ніхто інший, знаєте, з чим зараз, як живе медицина. Отож, з чим найбільше? Добрий день. Прежде всего, самое перспективное направление сейчас в медицине – это персонализированная медицина и за ней будущее. Здесь технологии как репродуктивные, так и технологии, связанные с онкологическим лечением и так далее. Ну и, конечно, медицина должна быть прежде всего профилактической для того, чтобы предотвратить заболевания и также это диагностика на ранніх етапах возникновення заболівання. Справді потрібно, щоб медичні центри, медичні установи мали усе необхідне. Це обладнання, це той професійний склад, який є, тобто це лікарі, які мають справді вже досвід, так? І, звичайно, ми говоримо про той персонал, який має досвід на усіх рамках, так? Тобто вони можуть і слідкувати за пацієнтами, можуть їх направити, можуть правильно поставити точний діагноз. Отож, з приводу устаткування хотіла вас запитати, чи зараз це просто зробити в Україні? Наскільки просто? Чи потрібно закуповувати техніку за кордоном? І взагалі, як з цим? Ну, медицина – це наука надзвичайно високотехнологічна і обладнання достаточно дорогостоящее, это безусловно. Поэтому вопрос, прежде всего, финансового характера, а приобретение оборудования, даже самого современного, это, в общем-то, не проблема. Главное, чтобы была такая гроші, возможность. Аби були. Так, да. Фінанси. Справді, зараз медичні центри, коли починають з'являтися, то, звичайно, люди орієнтовані на якість у всьому, тому що їх вже достатньо, особливо в нашому місті, і така собі конкуренція є. Тобто треба бути першим. Першим в тому, щоб показати свою професійність, щоб люди хотіли йти, щоб були доступні усі методи лікування і профілактика в тому числі, так, і, можливо, фізіологічні також ті процедури, які можна зробити в центрі. Отож, як ви до цього ставитесь і чи вважаєте за потрібне все зробити в комплексі? Чи вважаєте, що це повинно бути в першу чергу? Конечно, комплексный необходим подход, и прежде всего это работа с человеком персонализирована, индивидуально, и для того, чтобы была известна вся медицинская история, было сопровождение, должен быть персональный доктор, и таковым доктором является семейный врач, который знаком со всей семьей, с медицинской историей, и занимается не только лечением возникающих ситуаций, но и профилактикой. Для этого особое значение приобретает диспансеризация, то, что раньше называлось, профилактические осмотры. Огляды, потому что, да, потому что известно, что фунт профилактики стоит пуда лечения. Поэтому для своих возрастных групп существуют определенные наборы диагностические, и человек может пройти при необходимости также своего рода чекап, обследование, которое необходимо на данный возраст. А с приводу фізіотерапевтичних послуг. Зараз не усі лікарні можуть похвалитися, що в них є ось такі кабінети, де можна прийти і зробити якісь процедури, можливо, так, де все є, де все облаштовано, де воно має сучасний характер. Тому що, ну, по-перше, це може бути дорого. По-друге, це, ну, я маю на увазі устаткування, все зробити, це треба навчити персонал, щоб все це було в одному місці. От як ви до цього ставитесь? Чи ми втратили взагалі? Тому що багато було, ще коли були раніше часи, так, ми пам'ятаємо, що все було в комплексі і в поліклініках, при поліклініках багато чого було. Потім якийсь час був, що ми втратили, і тепер зараз все це відроджується. Відроджується потихеньку, деякі є центри, де справді зробили на цьому акцент, а от як ви до цього ставитесь, чи потрібно? Безусловно, без оборудования невозможно получить необходимый результат, при том это как диагностическое, так и лечебное оборудование, и
вопросы диагностики связаны с лабораторной диагностикой, различные другие виды диагностики, функциональная диагностика, также лечебное оборудование. Например, мы сейчас занимаемся подготовкой большого такого стационарного отделения с хирургическим блоком, с палатами интенсивной терапии и хирургическим стационаром. И это многофункциональные лапароскопические установки, мини-инвазивные хирургические методики, где можно решить любые вопросы, практически любые вопросы, с минимальными вмешательствами. Угу. И у нас есть специалисты, которые этим занимаются. Сам я являюсь физиологом, понимаю фундаментальные механизмы и менеджер в области здравоохранения. Наши же специалисты могут помочь разобраться с частными вопросами. От области педиатрии, это детская медицина, до помощи взрослым людям. Это хирургия абдоминальная, сосудистая, спинальная нейрохирургия, онкологические вопросы. Ну і ряд других направлень. Такий ретельний підхід. Це така послідовність, це, мабуть, вона викликана була досвідом, так? Тобто ви розумієте, що потрібно за чим робити і як саме потрібно поставити на рельси вже те, що є, і, можливо, для майбутнього також зробити усе, щоб все працювало. Відділення повинні бути одразу вже сформовані, так? І одразу з персоналом. От як у вас з цим, чи є люди, які готові вже прийти одразу навчені, і чи їх доводиться чомусь навчити, десь відправити на курси і так далі? Конечно, специалисты, квалифицированные доктора, и не только доктора, но и тот персонал, который работает с пациентами, это операционные сестры, сестры, работающие с химиотерапевтическим направлением и так далее. У нас это профессионалы, которые формировали свои навыки годами, и это авторитеты в своей области, в своих направлениях. Поэтому прежде всего это кадры, и дальше это оборудование, это возможности технологические, которые в совокупности могут дать замечательный результат. Наши доктора, они имеют большую практику как повседневной работы, так и проходили стажировки как в Украине, так и прежде всего за рубежом. Мы тесно сотрудничаем с Бостоном, с Гарвардской медицинской школой, и наши доктора там стажируются, и сюда приезжают также для того, чтобы передать опыт, обучить доктора из штатов. Пане Олександре, зараз справді вже лікарі говорять, особливо ті лікарі, які очолюють серйозні медичні центри в нашому місті, вони говорять, що нам не потрібно вже їхати за кордон. Все можна зробити тут, і досить таки якісно. І для тих людей, які собі обирали можливості, вони дивилися, де буде краще. Тут можна дешевше і можна якісніше зробити. Це вже зараз так. Чи так і є? Да, абсолютно точно. Наши специалисты по целому ряду направлений, они не хуже западных специалистов. И я хочу сказать более, по мере оснащения современным оборудованием, оно в Днепре представлено, есть. Я думаю, что пациенты будут, наоборот, приезжать сюда для того, чтобы решить определенные вопросы, потому что здесь это можно сделать на высоком уровне, профессионально и в ряде случаев гораздо быстрее, чем, например, в какой-то западной клинике. Ну так, потому что тут там все одно час. Треба долетіти, треба влаштуватися, так? Тобто це теж якісь, можливо, є такі обмеження, з якими краще тут впоратись. І у нас є такий опыт, наприклад, в області челюстно-лицевой хирургии. Наши специалисты, например, профессор Комский Марк Петрович, он великолепно оперирует, виртуоз в своей области, и к нему приезжают и из Германии, и из Австрии, и из Израиля для того, чтобы решить определенные вопросы в этом направлении. Это хирургия головы и шеи. Ну так, а якщо є такі, як то кажуть, світлини у нашому місті, то, звичайно, що до них будуть з'їжджатися люди з усього світу. Це правда, це завжди так було. Окрім того, що зараз можна за якісь вклади зробити, наприклад, собі поправити здоров'я, то є ще і така, знаєте, бюджетна частина, коли ми говоримо про тих людей, які неспроможні, які не можуть собі дозволити, наприклад, лікуватись і отримувати послуги за гроші. От як вирішувати це питання? Я маю на увазі взагалі, в загальному розумінні цього слова. От як би ви вирішили і що би ви запропонували на державному рівні, аби можна було доступним зробити лікування для усіх?
Ну, дело в том, что такие шаги на протяжении уже достаточно длительного времени они предпринимаются. И на данный момент это работа с семейными врачами. Притом семейные врачи – это не обязательно государственная поликлиника. Это может быть и частная клиника. И пациент получает определенный гарантированный минимум для медицинского обслуживания. И это касается не только каких-то банальных консультаций и обследований, но и хирургических вмешательств, плановых, возможно, экстренных. Поэтому такие шаги первые, они предприняты, и уже сейчас можно этим пользоваться. В определенном каком-то об'ємі. Ну так, треба просто знати, як, що треба, так, що, які є можливості, ось так. І треба, звичайно ж, спілкуватися з вашим сімейним лікарем, який вам підкаже, як можна отримати ту чи іншу послугу. Так? А от на ваш погляд, що повинно бути абсолютно безкоштовним? От взагалі, що стосується будь-яких втручань медичних, от що повинно бути на рівні держави? Безусловно, это общая практика, так и на Западе делается, это ургентная срочная помощь, которая возникает в результате травм, каких-то ситуаций неотложных, которые угрожают жизни человека. Можливо, в аварии тоже можно. Да, это травмы, кровотечение и так далее. Далее, это безусловно должна быть на уровне государственных программ помощь в области фтизиатрии, то есть борьбы с туберкулезом, инфекционные заболевания. И, кроме того, существует целый набор государственных программ поддержки пациентов, например, в области онкологии, где пациенты получают какой-то перечень химиотерапевтических, в том числе препаратов, за счет бюджета. И это система, которая работает. Ну так, ще можливо це цукровий діабет, так, ми про це теж можна сказати, тому що це теж дуже важлива така програма повинна бути державна, коли людина, в неї немає іншого виходу, вона повинна все одно постійно отримувати ті препарати, які будуть подовжувати життя, підтримувати. Безусловно, да, і робота з спілкування з сімейним доктором, це от такий доктор, друг сім'ї, який супроводжує, підказує, що робити. Он же может выписывать направления, рецепты электронные для получения инсулинов, каких-то препаратов, которые идут по программам, допустим, диабетическая программа или препараты, которые применяются при орфанных заболеваниях, редких заболеваниях. Это также целый ряд государственных программ и достаточно серьезно финансирование. А, пан Олександре, ось що нове з'являється зараз і про що ми ще не знали, але от в нашому місті вже буде розроблено на базі вашої клініки, будь ласка. Это, безусловно, технологии диагностические, новые, разные виды, скажем так, малоинвазивных диагностических процедур. Это комплексы лабораторных исследований при тех или иных заболеваниях. Кроме того, это серьезное направление, которое разрабатывается в области и уже применяется в области онкологии. Лечение, химиотерапевтические подходы. Пока что это небольшие объемы хирургических вмешательств при онкологических заболеваниях, но с открытием отделения операционной это будут большие операции, в том числе реконструктивные операции. Мы к этому готовимся, у нас есть специалисты, закуплено и закупается оборудование для этих целей. Так, тобто такий широкий об'єм, широкий обсяг обрано, і справді ви йдете так дуже впевнено, крокуєте з сучасними вимогами, тому що зараз сучасна медицина насправді пішла далеко вперед, і ось тут якраз можна сказати, що лікарі зараз також з нею разом. З приводу умов і зручностей, зараз пацієнтові вже хочеться мати зручні умови. Тобто те, що колись було в лікарні, і так, як ще трошки залишається, ну вже це вже не підходить нікому, тому що не хочеться антисанітарії, ну я маю на увазі так, хочеться, щоб все було чисто, охайно, щоб і зустріли, і щоб провели, і взагалі, щоб був хоча б якийсь догляд за пацієнтом. Да, однозначно, это высокий уровень, скажем так, быта пациента, его нахождение в клинике, и вообще наша клиника, когда она создавалась в Миноре, на базе Миноры, в 2017 году открылась,
было все сделано для того, чтобы больница не была похожа на стандартную больницу, для того, чтобы пациент пришел и не чувствовал себя в каких-то казенных, таких неприветливых условиях, для того, чтобы ребенок пришел, ему было хорошо, приятно, интересно, не ассоциировалось это помещение с какой-то болью, дискомфортом. Угу. По этому принципу и создаются стационары. У нас сейчас есть небольшой стационар, но создаваемый хирургический стационар именно таким образом организовывается. Кроме того, мы открываем и уже открыли первый этап большого реабилитационного направления. Это реабилитация после травм, протезирования суставов. Это реабилитация в постинсультном периоде. Будет стационар, идет сейчас большая стройка, и на базе этого стационара, как в стационарных условиях, так и в амбулаторных условиях, с пациентом будут работать специалисты, которые буквально этих людей будут ставить на ноги. Это и взрослые, и дети. Угу. Это программа реабилитации для детей с нарушениями опорно-двигательного аппарата, ДЦП і так угу. далі. Пане Олександре, справді, ви ось керівник вакцинального центру, тобто зараз багато людей вже пішли для того, щоб зробити собі вакцини. Хтось одну ще встиг, хтось вже дві. Так, ось тут як? Люди йдуть, люди мають вже кваліфікованого фахівця, який оці 30 хвилин з ними проводить, сидить, дивиться, як себе людина почуває. Тобто, насправді, теж добре, що є такі умови, що ми можемо належним чином дивитися за пацієнтами. Так, нам дуже важливо, щоб всі були здорові. Безусловно. И в связи с этим, по инициативе Министерства здравоохранения Украины, министра здравоохранения лично, Федерации еврейских общин Украины и Днепровской еврейской общины, был открыт, развернут вакцинационный центр на базе Миноры, нашего крупнейшего еврейского центра, один из крупнейших в мире. И абсолютно это проект неприбыльный, можно сказать, даже в какой-то степени благотворительный. Здесь применяются бюджетные вакцины, используются те, которые имеются в наличии. У нас это Pfizer, CoronaVac, была Moderna. И человек может прийти в очень комфортных условиях, получить абсолютно бесплатно вакцинацию. Перед этим, безусловно, это будет регистрация, безусловно, осмотр врача. Дальше происходит вакцинация, и пациент какое-то время находится под наблюдением до 30 минут, и после этого, получив все документы, он свободен, он получил эту вакцинацию. И центр вакцинационный, он создан именно как центр массовых вакцинаций. Поэтому у нас в среднем 600-700 вакцинаций происходит в день. Угу. Центр работает по времени с 8 утра до половины 6 вечера. Ежедневно, без перерывов, абсолютно, можно прийти вот в это время. Треба реєструватися, чи можна просто прийти? Можно как регистрироваться для того, чтобы в свое время удобно получить вакцинацию, так и можно свободно прийти. Очередь, если есть, то самая небольшая, в течение короткого времени человек получает эту вакцинацию, если нет противопоказаний. Угу. Ну, в большинстве случаев люди получают достаточно быстро, поэтому даже не стоит затрачивать время, чтобы где-то зарегистрироваться, можно свободно прийти, получить вакцинацию. Центр работает как центр массовых вакцинаций. Ну, ось так. Мы сегодня дізналися, скільки всього передові технології. Це кваліфіковані фахівці, це от зараз центр вакцинації, який теж працює кожного дня. Зранку і до вечора можна прийти і отримати усе необхідне для того, щоб бути здоровими. Я вам дуже дякую, пане Олександре, що прийшли сьогодні до нашої студії. Вам большое. Ми справді побачили, що в Дніпрі дуже великими кроками розвивається медицина. Ми не відстаємо від інших західних країн. Ось про це стверджував пан Олександр. І так, сподіваємось, буде і надалі. Тож, хочемо всім побажати лише міцного здоров'я. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.